Добрий день, кореспонденти Суспільного продовжують інформувати вас про події п'ятниці 4 жовтня. В студії Андрій Усов. Сьогодні, 4 жовтня, близько 3:00 до єдиного центру 102 поліції Херсонщини зателефонував радник голови Херсонської обласної адміністрації Богдан Ковальов. Він повідомив, що під вікном його помешкання пролунав вибух. Сьогодні про це він розказав кореспондентам Суспільного. Вчора вночі о 12:00 я повернувся з поїздки. Був у Гайнічеську з робочою поїздкою. Близько 2 годин ночі, я ще не спав, почув підозрілий металевий звук біля вікна. Я не став там відпочивати. Пішов до іншої кімнати дивитись телевізор. Через 15 хвилин роздався вибух, і вікно вилетіло у кімнату. Останні 2 тижні мені надходять погрози, що з нами розберуться, щось зроблять з нами. Було кілька публічних погроз зі свідками. Я написав заяву до поліції. Думаю, правоохоронні органи розберуться в цьому. Я це пов'язую із своєю професійною діяльністю. На місці події поліцейські виявили залишки невідомого вибухового пристрою. В результаті вибуху пошкоджене віконне скло. З людей ніхто не травмувався. На даний час працює слідчо-оперативна група з метою встановлення оперативного розкриття злочину, а також всіх обставин події. За вказаним фактом порушено кримінальне провадження, замах на вбивство. У Береславському медичному коледжі розпочали підготовку військових фельдшерів. На одному із занять побували кореспонденти Суспільного. Анна Тонк готує цей матеріал до ефіру. А зараз коротко. Коли людина знаходиться без свідомості, ми її вводимо повітря в воду. Будь ласка. І забезпечуємо прохідність верхніх дихальних шляхів. Не потрібно нижню щелепу підтримувати, дихання самостійне, язик і надгортанник не западе. 16 студентів, які розпочали сьогодні навчання, вони в першу чергу мають бажання отримати не просто диплом фельдшера, цивільного, скажімо так, фельдшера, який дасть можливість їм працювати, але більшість із них націлена на те, щоб все-таки допомогти сьогодні нашій державі в тих умовах бойових, які є сьогодні на території нашої держави. Сьогодні навчальний заклад залучив 4 викладача, саме для спеціалізації військовий фельдшер. 3 викладача, які працюють у нас, мають практичний бойовий досвід на надання медичної допомоги в зоні проведення антитерористичної операції. Катерина Лавренюк з дитинства займається прядінням. До Асканії Нової приїхала 1975 року. Тоді вперше й побачила, як прядуть на верстатах, використовуючи вовну. До цього жінка прила з конопель. Була я ще малою, вже в школу ходила, у 5-й клас, 4-й. В нас коноплі сіяли і робили, ткали. Прали цю пражу, мочили, вибирали, мочили. Потім тріпали його, потім, я буду по-своєму, дергали його. І вийшло вже так, як вам сказати, вийшло вже таке прадіво, вважається. Ага. Ну і з того прадіво вже давай будемо прасти. Прасти шили, прали, верстати були, робили, ткали. Ткань таку, на низ шили рубашки, наверх і кофти, і плаття, все, з цього самого з коноплі, з цієї пражі. А мені вже не давали, бо я ще мала була на правці. То я прала цим. Прала я такий, теж відходи, називалося клоча. То я такий, оце куделя така, і я сиджу і праду. При місяці було погано видно, от такий сліпак був, желізний, такий снаряд желізний, там взяли, постно наляли і всунули туди вату, і воно так горіло, і ми так прали. А мені далеко, я була, сиділа далеко, то я од місяця прала. І я так навчилась. Потім приїхала я в 75-му році на Херсонщину, в нас овечок не було. Стали вже, вовна. В мене дітей багато, я стала прасти вовну. І так я навчилася. А з чого легше прасти? Прадіва. З прадіва. З прадіва, так? Да, з конопель.
А вовна, в чому її специфічність? Ну що, якщо хороша вовна така є довга, то з неї хорошо. А це погана вовна, це бачите, в общем, коротенька, в неї багато вузлів. Дівчата в мене, дочки, то вони так, і костюмчики дитячі, і носки, і шарфики, ну все вони. А я то не хочу, я не вчитися не хочу в'язати. Ось оці зубчики, оце так, намоталось трохи, вже пересуваєш на цей зубчик, на цей канат, той дротик. Так. І помаленьку треба, не сильно, бо воно буде круто. Ну я так-то не дуже вмію, я з куделі вмію. Оце цю нитку, так. Оце зараз, треба її приспособити, щоб вона не вилізла, ця нитка. І помаленьку крутити її, щоб воно не дуже круто було. А як погано як не крутить, погано щось тут робиться, то тут треба або сюди крутити, або сюди, як воно підходить, в яку сторону треба крутити, цим регулювати, щоб воно хорошо йшла нитка. Треба прикрутити трошки, щоб вона взялася цієї нитки, щоб вона не порвалася. І так помаленьку крутити. Тетяна Яременко, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсонщина. А на цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та канал у YouTube. Слухайте Українське радіо Херсон. Заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. А наступні новини на Суспільному о 17:00. Її проведемо я, колега Ксенія Сіліна. А я з вами прощаюся. До побачення.